8 футбольних команд вищої ліги району нещодавно змагалися за кубок голови Мелітопольської районної ради. Спортсмени наполегливо боролися за перемогу, демонструючи свою майстерність. Кожен з футболістів прагнув забити гол у ворота суперника. За підсумками змагань, суддівська бригада виявила 3 кращих колективи. Голова районної ради Олександр Мурдик зазначив, що спортсмени продемонстрували видовищну гру. Я хочу поздравити всіх учасників, поздравити победителей і поблагодарити всіх учасників сьогоднішнього кубка. Продемонстрували дуже красочну, цікаву, хорошу гру, продемонстрували волю побіді. Ну, безусловно, як в будь-якому виді спорту, є победителі, але побіжджених немає. Главное – участие. Я вас поздравляю еще раз и вам побед, и не только в спорте, а и в жизни. Після привітань Олександр Мурдик вручив нагороди переможцям та кращим гравцям. Так, відзнаки за третє місце отримали футболісти команди «Україна» з Новгородківки. Другими стали спортсмени «Колосу» з Новопилипівки. Кубок голови райради виборола команда «Green Life» з Костянтинівки. Окрім медалей та дипломів, команди-переможці отримали грошові премії. Також були відзначені кращі гравці. Званням «Кращий воротар» тепер може хизуватись Олег Махіня. Кращим нападником став Олександр Пелех. Олег Міщенко визнаний кращим захисником. Голова районної федерації футболу Геннадій Принус зазначив, що турнір відбувся завдяки особистій підтримці голови райради та сільгоспвиробників району і подякував за допомогу. Є в районі в лице Мордіка Олександра Ніколаєвича люди, які розуміють проблеми сільського спорту, в тому числі спорту номер один – це футбол. У підсумку змагань голова райради Олександр Мордик зазначив, що цей турнір є традиційним і неодмінно матиме своє продовження.